чорна калина, надія єдина, це любов моя. Продовжуємо розповідь про п'ятий міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», що проходив у Польщі. Організаторами фестивалю є Рівненська обласна державна телерадіокомпанія та українська громада Вармінсько-Мазурського воєводства. І серед тих, хто нас гостинно приймав, був і Воєводський фонд охорони навколишнього середовища. Вармія і Мазури – один із найбільш курортних районів Європи. Тому нам показали, як Євросоюз підтримує боротьбу за чисте довкілля. Ми побували на сміттєпереробному заводі, що діє за європейськими технологіями і на 85% фінансується Євросоюзом. А на прес-конференції ознайомилися з роботою природоохоронних фондів, теж фінансованими на 80% із Європи. Та не дарма кажуть, що краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому нас запросили на кораблик, що плаває одним із найбільш популярних туристських маршрутів – Мазурськими озерами. Вирушили ми з Гіжицька, містечка, що його називають літньою столицею Польщі, і занурилися в атмосферу відпочинку. Великі Мазурські озера – Європейська спільнота віднесла до 7 найбільших чудес світу. В цілому озера займають 10% території воєводства. З них 320 квадратних кілометрів – то озера справді великі, і більше 500 квадратних кілометрів – озера менші, котрі є сполучним ланцюгом між великими озерами і добре послуговуються і в господарській діяльності, та в роботі туристських маршрутів. А подивитися тут справді є на що. Не тільки пригнятися водою та вітром, незмінними атрибутами цього краю, а й помилуватися лісами. У Вармії та Мазурах є 23 заповідних та 8 ландшафтних парків. Дерева, квіти, тварини тут охороняються однаково дбайливо і охоче їх показують туристам. Саме Вармія та Мазури є батьківщиною Білого Орла, котрий став символом Польщі і зображений на гербі держави. Багато тут є й білих лелек, хоча охороняють чорних лелек. Саме вони є рідкісним видом. В лісових нетрях тут нарахували 80 зубрів. Не стільки, як у заповіднику Біловезька пуща в Білорусі, але все-таки щось. В цих недоторканих лісах розвелося багато бобрів. Своїми загатами вони навіть стали перегороджувати ручаї, що живлять озера, перекривати туристські стежки. Треба зменшити трохи їхню кількість, щоб не шкодили середовищу, вирішила влада. Не треба, заперечили місцеві жителі. Бобри, тваринки дуже гарні і добрі, не треба їх винищувати. Тож і так залишилося – бобри в середовищі, а середовище для бобрів. От що тутешні люди із задоволенням би винищили, так це білих бакланів. Відходи від цих екзотичних птахів такі отруйні, що гинуть навіть віковічні дерева. Але їх чіпати не можна. Це символ воєводства і взагалі птаха рідкісна, занесена до Червоної книги.
Нам показали острів Корморантур, де поселилися баклани. І ми місцевих жителів цілком зрозуміли. Хвилі, чарівні пейзажі, сонце і білі чайки, і розкішний відпочинок. А значить, є час поспілкуватися і поділитися враженнями. Ми приїжджали довкола острова Баклана Великого, який поїдає все, який має токсичні відходи. Але попри те, в цій природничій такій місцині уживаються і білий лелека, чорний лелека. Ходять зубри, природа відроджується, а природа відроджується, це відроджується і кожна людина, яка створює, яка живе з природою, яка існує і яка дає поштовх на нове життя. Цей фестиваль особливий тим, що коли ми зустрічаємося в громадах, люди нам співчувають, люди нас підбадьорюють, люди вселяють нам віру, що має бути все добре в Україні, тому що вони звідси, вони українці по духу, і вони звідси нас ніби оберігають, свою материнську землю, своєю увагою, своїм турбуванням. І ми вдячні їм за це, і ми розуміємо, що ми маємо Україну будувати в себе в Україні. Вони Україну мають в серці, вони не будують Україну в Польщі, вони Україну мають в серці. І їх обурює, що чомусь росіяни хочуть будувати Росію у нас в Україні. Так не повинно бути. І вони нас запевнюють, тому що ми маємо бути і в Євросоюзі, і маємо бути з ними поруч. І вони, як завжди, виступають адвокатами нашими на світовому тлі. І ми їм за це вдячні. Це наші українці, ми разом з ними. Враження від фестивалю надзвичайні, так? Тому що нам вдалося дуже багато побачити. І, звичайно, найперша наша мета була та, щоб побачити, як справді люди живуть в Європейському Союзі. Хоча Польща, як ми знаємо, це не так давно, порівняно в історичних масштабах, не так давно вирвалася з отих радянсько-соціалістичних тенет. От, але зразу видно, що зроблено дуже багато за цей час. І, звичайно, нам би також хотілося, ми буваємо в невеличких містечках, і це дуже велика різниця між українськими, на жаль, маленькими містечками і польськими маленькими містечками. Як для мене завжди була критерієм такої, скажімо, благополучності країни не те, як живуть великі міста, а те, як живуть от таких от в селах, невеличких містечках. І мені здається, що на це треба орієнтуватися, що людина може себе знайти в будь-якому, як то кажуть, будь-якому місці, в будь-якому населеному пункті. Ми спілкувалися, звісно, що з діаспорою, і діаспора хвилюється, переживає, тривожиться за нашу ситуацію в Україні. Але зустрічаючись з поляками, теж видно, що вони дуже переживають і дуже хвилюються. І оця енергія підтримки, може, оця енергія співчуття до ситуації, яка зараз в країні, мені здається, що вона повинна все-таки вплинути на те, щоб ми вийшли з цієї ситуації, щоб в нас все було гаразд. Я весь час, скільки ми тут буваємо в різних ситуаціях, скільки ми бачимо, скільки ми чуємо, весь час думаю про одне, що сюди варто привозити тих людей, які весь час говорять, немає нам потреби йти в той Євросоюз, немає там нам що робити, ми мусимо тут на Україні робити своє. Я погоджуюся з тим, що на Україні так справді треба робити своє. Але той досвід, який є тут, оте щастя, власне, в якому живе людина, яка відчуває до себе повагу, яка має всі захисти соціальні, які людина просто має зануритись в цю атмосферу для того, щоб зрозуміти, що то є таке справжнє життя. От, оце враження, це є справжнє життя.
багато води, а на Мазурах саме так, там є й багато ризику, нещасних випадків на воді. Тому тут, на високому рівні, тримають рятувальну службу. Водні рятувальники з Гіжицька обслуговують 340 кілометрів озер і 170 кілометрів туристських маршрутів. Працює тут 170 чоловік. Станції розкидані по всьому маршруту так, щоб добратися до місця аварії не довше, як за 15 хвилин. Але добираються рятувальники десь хвилин за 8. Про все це нам розповів капітан нашого кораблика, а заодно й голова Мазурського товариства рятування на водах пан Збігнєв Куровицький. В окресі одного року маємо около 500 акцій, а около 1000 людей скориста з нашого рятування. З чого зі 150 осіб трафя до шпитала. Випадки, які са на воді, то са різні випадки, такі як на дорозі, з тим, що наш пацієнт не має можливості віддихання, бо є під водою. І тут, як і скрізь, де ми буваємо, не можуть не згадати про ситуацію в Україні, не поспівчувати нам. Życzę, żeby Ukraina jak najszybciej wyszła do Europy. Życzę, żeby było dużo pokoju i żeby jak najmniej rozlewu krwi to, co się dzieje na Ukrainie. Bardzo mi przykro, że tak się stało, ale życzę wszystkim Ukraińcom wszystkiego najlepszego i spokojności, i wrócenia do normalności. Вармія і Мазури – справжній рай для туристів. Крім озер, де можна порибалити і поплавати на яхтах і байдарках, або й пасажирських корабликах, крім лісових заповідників, де можна походити або поїздити на велосипедах, на бричках чи верхи на коні, тут ще є щорічні фестивалі української культури «Економія» та «Дні українського театру», вечори органної та джазової музики, реконструкція Грюнвальдської битви і ще багато інших різноманітних імпрез. На туристів тут чекають різноманітні готелі. Від дешевих і скромних, за європейськими мірками, а за нашими – розкішних, до вишуканих п'ятизіркових зі спа-салонами і гольф-клубами. Від старовинних замків, де гостям при вході кланяються рицарі, до польського села, де можна в тиші, бо соняш, походити по росі і помилуватися зоряним небом. Сюди на відпочинок приїздять в основному поляки, шведи, німці, англійці, датчани, французи, трохи росіяни. Українські туристи становлять лише 11%. Тому нам кілька таких готелів показали, щоб через нас в Україні люди дізналися, що гарно відпочити можна не тільки в Туреччині чи в Єгипті, а й у Європі. Зразком сільського зеленого туризму є маленьке село Сасик. Як розповідає господиня готелю пані Єва Кірковська, в селі всього 70 мешканців, а відпочиваючих не менше 120 чоловік. Сюди приїздять в основному ті, хто хоче відійти від світської суєти та робочої напруги і просто відпочити на природі. В номерах тут навіть не поставили радіо і телевізорів. Зате є мальовничі озера, лісові стежки, 40 коней, на яких можна поїздити і верхи, велосипеди, байдарки, вудочки і так далі. І, звичайно ж, дитячі майданчики, щоб малеча не заважала батькам і дідусям та бабусям, бо соняш, походити по ранковій росі, послухати пташиний щебіт чи подивитися на зорі, помилуватися пейзажами. А ще тут дуже смачна кухня. Все зроблене з натуральних продуктів і за народними рецептами. Справжня польська кухня.
Миколайки – маленьке містечко, розташоване на березі найбільшого в Польщі озера Снярдви. Корінних мешканців тут 3,5 тисячі, а в курортний сезон сюди приїздять до 200 тисяч відпочиваючих. І на них чекають готелі – різні. Готель «Станиця» з простіших. Зупиняються тут здебільшого прихильники вітрильного спорту, а чи берег озера з пристаню за 20 метрів. Приїздять любителі автопробігів. До траси тут можна дійти пішки за 10-15 хвилин. Охоче гостюють рибалки. І учасники різних семінарів. Тут є зала для засідань. Приїздять і звичайні родини з дітьми. Адже тут затишні покої з гарячою водою цілодобово, як, до речі, скрізь у Польщі, та пів гектара золотистого пляжу. І коштує все це 50 злотих з одного жителя за добу. Сюди входить і вартість сніданку. На Вармії і Мазурах є 70 готелів – від 3-зіркових до 5-зіркових. Вони збудовані зовсім недавно за допомогою Євросоюзу. Готель «Миколайки» та готель «Голумбьовський» – це прізвище його власників – належать саме до таких. Тут не тільки розкішні покої з балконами, звідки відкриваються чудові краєвиди, та інтернетом, а й 2 ресторани, 2 кав'ярні, нічний клуб, аквапарк з гідромасажами та водяними гірками, відкриті басейни з пляжами, салони здоров'я та краси з солярієм, соляними печерами та масажами, власним гольф-клубом та власною пристанню для яхт. І, що дуже важливо, є дитячий клуб, котрий працює від 7 ранку до 21 вечора. Тобто, поки батьки катаються на яхтах чи приймають соляні ванни, дітей тут доглянуть, нагодують, зацікавлять різними гуртками і навчать чогось корисного. Коштує все це 500 євро на тиждень за 2 осіб. Діти до 4 років живуть і харчуються безплатно. Є тут навіть спеціальний дитячий ресторан. Безоплатний також басейн та багато інших різних послуг. Найточніші враження, коли ти вперше. А вперше я вражена тим, наскільки потужно українці в особі пана Степана Мігуса себе тут репрезентують. І я думаю, що для того, щоб це робити, треба бути далеко від батьківщини. Українські поляки показують нам приклад того, як важливо і гордо бути українцем. Враження просто прекрасні. Я очікувала подивитися, побачити тільки життя українців у Польщі, а побачила зовсім інше. Побачила, як люди будують своє життя, скільки вони зусиль докладають для того, щоб так жити. І підтверджую і погоджуюся з тим, що ми можемо так жити. У нас всі умови є, у нас прекрасна природа, у нас багата земля, у нас прекрасні люди, давня культура. Потрібно починати з себе. Враження дуже хороші. Ну, по-перше, від такої зустрічі з колегами, і можна дізнатися дійсно багато цікавого і побачити нові передачі, відкрити собі якісь нові місця, яких я не знала. І ще цікавий момент. Я в Польщі була разів 6 вже, але такої красивої Польщі, як цього разу, я ще не бачила. Насправді, дуже вражена і дуже мені сподобалися зустрічі з українською діаспорою. Так як вони тримають в своєму серці Україну, деяким українцям варто повчитися. Але тим, хто любить романтику, історію та старовинні легенди, всі радять зупинятися в замку Рин. Перші згадки про нього сягають до 1377 року.
Джерела свідчать, що збудували його тутешні древні пруси з племені голіндів, щоби боронити навколишні землі від набігів литвинів. Спорудили на височині між двома озерами – Олав і Рин, де він стоїть і донині. Усі роки замок був центром адміністративним, військовим, релігійним і господарським. Кажуть, що 1394 року ним керував рицар Фредерик фон Валінграде, герой поем Адама Міцкевича. За довгі століття свого існування замок мав багато господарів. Кожен щось добудовував чи прибудовував, так що від первинної архітектури не лишилося нічого. Крім хіба стін, деякі товщиною до 11 метрів. Це добре служило обороні. Такі стіни справді важко пробити чи розбити. Лишилася й скриня, якій майже 800 років. Вона оббита шкурами та міддю. Лишилася й давня зброя та рицарські обладунки. Цінні свідки минулого теж підтверджують наукові дані, що за останні років 200 люди значно підросли і постарішали. Сьогодні середній зріст людини під 1,80 м. Раніше було до 1,60 м. Тепер багато людей живуть до 80 літ і більше. В середньовіччі ж було 35-40. Люди гинули рано тоді від боїв, хвороб та епідемій. Але поки жили, були сильними. Рицарський обладунок важив тоді від 20 до 60 кілограмів. І його треба було не тільки носити на собі, а ще й битися в бою з ворогом і перемагати. Є тут і красива легенда. Розповідають, що ще 1410 року, незадовго до великої битви під Грюнвальдом, де слов'янські рицарі, об'єднавшись, перепинили тевтонському німецькому ордену рух на схід, в цьому тевтонському замку не раз бував литовський князь Вітовт, іноді з дружиною Анною та дітьми. Вітовта хотіли схилити на бік тевтонів, але він відмовився. Зате його дружину разом із чотирма дітьми живцем замурували в одній із веж замку. Вже сучасні археологи в кількох приміщеннях знайшли три замурованих жіночих скелети. Чи то десь була Анна, чи хтось інший, тепер сказати важко. Але є багато переказів, що серед ночі коридорами замку іноді ходить біла дама, котра застерігає людей від чогось лихого. Іноді вночі лунає жіночий плач. Це тільки перекази. Але те, що на одну із веж замку ніколи не сідають голуби та ворони, яких тут багато, це факт. Сьогодні замок Рин – це чотиризірковий готель, де є 170 комфортних номерів, 12 конференц-залів, ресторани, кафе, басейни, роулінг, спа-салон імені княгині Анни. Біля входу до готелю гостей можуть зустріти справжні рицарі при повній уніформі. Можуть влаштувати тут рицарські бої чи танці з вогнями. А любителю екзотики можуть просто не допустити на вечерю в ресторан «Рефекторіум» без середньовічних строїв. На щастя, одяг можна тут же взяти на прокат. Недорого. І ще один цікавий об'єкт цього замку – найстаріший у Польщі дерев'яний млин. Озеро Олув лежить на 7 метрів вище, ніж озеро Рин. На цьому перепаді в 1400-х роках і збудували млина, де мололи збіжжя не тільки для замку, а й для довколишніх містечок. Сьогодні тут філіал готелю, кафе і магазини. І море вражень. Я пригадую перший фестиваль, і очі багатьох учасників, вони були великими від здивування, тому що багато хто приїхав вперше і відкривав для себе і Польщу, і Європу. Пригадую наївні навіть, уже, як на мене, бо я вже 15-й рік мандрую Польщею, наївні для мене запитання, але очевидно відповіді на них тоді журналісти не мали.
І я ж зараз пригадую, і зараз, якщо порівняти якісний склад журналістів, то звісно, що, по-перше, журналісти більше теоретично підковані, мають більше уяви вже, куди вони їдуть. Ну, можливо, це завдяки інтернету і тому, що краще готуються. І більше уваги приділяють саме своїй роботі збору ексклюзивного матеріалу, тому що навряд чи самостійно будь-яка телерадіокомпанія могла би відрядити сюди журналіста, що він упродовж тижня мав нагоду спілкуватися з людьми різних професій, різних напрямів і пізнавати те, що ми пізнаємо під час фестивалю. Я вперше на цьому фестивалі, хоча беру участь в ньому не вперше. А до Польщі мене ще привело ще одне, тому що це прабатьківщина моїх пращурів. І тут звідси корені моїх обох дідусів і бабусь. Тому, звичайно, було, як в пісні, кажуть, співається, серце рветься на дві половини, одне до Польщі, а інше до України. Тому це відчуття можуть зрозуміти тільки ті, хто має таке у долі незвичайне коріння і такі якісь події. Вармія і Мазури лежать на півночі Польщі, біля Балтійського моря та кордону з Калінінградською областю Росії. Калінінград – то недавній німецький Кенігсберг. Їхати сюди автобусом чи поїздом довго і не дуже зручно. Тож вирішили полегшити туристам шлях – відкрити новий аеропорт. Його почали будувати на базі давно покинутого військового. Хоч навколо заповідні нечіпані ліси, де живуть олені, косулі, зайці і навіть нарахували 3 вовків, дозвіл на аеропорт від природоохоронних фондів отримали. Правда, з певними умовами. Літакам не дозволяють літати вночі та яскраво освітлювати злітні смуги. Злітні смуги, поки йдуть будівельні роботи, територія заборонена. Але нашому автобусові дозволили там приїхати. Та ще й показали військові бункери, де були колись штаби, укриття і склади зброї. Теж важливий екскурсійний об'єкт, поки що невпорядкований. А пан Ярослав Томша, керівник проекту, тим часом розповів, що вже мають гарантії і фінанси від Європи, і через рік аеропорт стане до дії. Тут будуть приземлятися і великі боїнги на 200 пасажирів, і невеличкі приватні літаки та чартерні рейси. Угоди з багатьма містами Польщі, наприклад, з Південним Вроцлавом та Західною Європою вже укладено. Найближча перспектива – Україна, адже від Києва сюди летіти 2 години, від Львова – годину 15. Ще й набагато дешевше, ніж 2 доби в поїзді чи автобусі.